Топ 5 військових конфліктів, які тривають прямо зараз. Добрий день, ви на каналі Олександр Петрик. І сьогодні я розповім про військові конфлікти, які тривають прямо зараз і прямо в цю хвилину. Зразу скажу: я не брав конфлікти, які перебувають в замороженому стані, або які фактично закінчилися. А зараз, дорогі друзі. Напишіть у коментарях під цим відео, чи хотіли б ви, щоб я і далі випускав відео на тему сучасної історії. Ну і звісно, ставте цьому відео лайк. Ну і звісно ж підписуйтесь на канал, якщо ви й досі не підписані. А я продовжу: Почну я з Афганістану. Військові дії на території Афганістану почалися ще в квітні 1978 року. Коли владу в цій країні захопили комуністи. Через рік в країну були введені війська радянської армії на підтримку комуністів. Місцеві партизани Моджахеди вели боротьбу з комуністами, а після повалення комуністичного режиму почали воювати між собою. Згодом владу в Афганістані захопили бойовики ісламського руху Талібан. У 2001 році в Афганістан були введені війська НАТО на чолі із Сполученими Штатами Америки. Внаслідок 40 років безперервних воєн загинуло більше 2 мільйонів афганців. В основі конфлікту міжетнічна ворожнеча між афганськими племенами, а також діяльність ісламських фундаменталістів з руху Талібан. Плюс до всього ще й боротьба за наркотрафік в цій країні. У 2021 році сили НАТО залишають Афганістан, а Таліби розпочали стрімкий наступ проти афганських урядових військ. Тому, як ми бачимо, війна тут закінчиться не скоро. Громадянська війна в Сирії. Громадянська війна в Сирії почалася ще в далекому 2011 році. Почалася вона з повстання місцевої опозиції проти диктатора Башара Асада. За ці роки громадянська війна перетворилася в повноцінну іноземну інтервенцію. Російська Федерація підтримує режим Асада і фактично перетворила Асадівську Сирію в свою напівколонію. Туреччина окупувала території на півночі країни, а також підтримує місцевих ісламістів. Курди ведуть боротьбу за створення власної держави. Сполучені Штати Америки і Саудівська Аравія намагаються встановити контроль над нафтовими районами Сирії. Плюс до всього ще й діяльність ісламістів, чого варта тільки ісламська держава. Що ж до опозиції, то опозиція фактично вже розгромлена. За час війни загинуло близько півмільйона сирійців. Сім з половиною мільйонів громадян цієї країни стали біженцями. Війна в Тиграї. Тиграй це автономна область в складі Ефіопії. Війна тут почалася в листопаді 2020 року, тобто зовсім недавно. Місцевий народний фронт визволення Тиграю почав боротьбу за те, щоб збільшити автономію краї... краю. Проти тиграйців діють Збройні сили Ефіопії. Станом на той момент, коли я записую відео, тобто початок липня 2021 року, тиграйці завдали Ефіопським федеральним військам поразки і успішно наступають. Громадянська війна в Центральноафриканській Республіці. Громадянська війна в Центральноафриканській Республіці почалася в 2012 році, коли було скинуто місцевого президента Бозізе. В основі конфлікту стоять міжрелігійні протиріччя. Мусульмани з організації Селека винищують християн. Християни у відповідь організували рух антибалака і ведуть боротьбу з мусульманами. Плюс до всього ситуація ускладнюється у зв'язку з тим, що Російська Федерація і Франція беруть активну участь в цьому конфлікті. Так, Російська Федерація підтримує офіційно і законний уряд цара. Росіяни прислали своїх військових радників. Російські найманці активно беруть участь в бойових діях. Те саме можна сказати і про французьких найманців. Збройна агресія Російської Федерації проти України. Збройна агресія Російської Федерації проти України почалася навесні 2014 року. Коли росіяни окупували Крим і провели незаконний референдум про його приєднання в лапках в склади Російської Федерації? У квітні 2014 року загони російських найманців на чолі з російським офіцером Ігорем Гіркіним стрілковим захопили Слов'янськ і Краматорськ. З цього часу почалися бойові дії в Донецькій і Луганській областях. Росія веде проти України масштабну війну. Тут використовуються не тільки військові засоби, обстріли, атаки, наступи. Тут також використовується інформаційний, економічний, політичний і культурний тиск. Станом на 2021 рік офіційні втрати України це більше 4400 вояків убитими. Щодо Російської Федерації, то їхні дані приблизно десь від 500 до 1600 вояків, кадрових вояків і близько 6 тисяч найманців. Дорогі друзі, напишіть в коментарях, а як ви думаєте, як закінчиться війна України з Росією, на вашу думку? Мені цікава ваша думка. Ось такі військові конфлікти, які відбуваються прямо зараз. Звісно, я назвав не всі. Називайте ті, які я не назвав, в коментарях, а зараз дивіться відео, які будуть вам запропоновані на екрані. Дякую за увагу. До нових зустрічей!